Цей сигнал вимушено став невід'ємною частиною наших буднів. Третій місяць вороги кидають ракети, куди заманеться. Гатять як на фронті, так і по мирним житловим кварталам українських міст. Тож, надійне місце, де можна врятуватись, має бути під боком. Саме тому у Вінниці продовжують облаштовувати укриття. Одна з таких в апеляційному суді. Тут від бомб можуть сховатися 120 людей. Конвойне приміщення, яке використовувалося в мирний час, це приміщення використовувалося для тимчасового утримання осіб, які перебувають під вартою. І воно є максимально наближеним і по своїх вимогах відповідає найпростішому укриттю. Міцне підвальне приміщення у понад 100 квадратів обладнали за усіма вимогами. Тут є централізоване водопостачання, вентиляція, освітлення та лавки. Два входи і виходи. Вони в нас в наявності. Засоби для пожежогасіння. У нас тут є централізоване постачання, є санвузол та є встановлено умивальник. На випадок, якщо комусь стане зле, то зможуть надати першу невідкладну допомогу. Ми очікуємо майже сотню протигазів на сьогоднішній день, тобто ми посилюємо свої заходи безпеки. Ширина стін нам дозволяє користуватися правилом двох стін, але, як я вам вже говорила, нам вистачає однієї стіни. Хоча, коли йдуть повідомлення про необхідність всім зайти в укриття, то ми не ігноруємо. Тож закликають мешканців міста не ігнорувати повітряну тривогу та готові розмістити в бомбосховищі усіх, хто сюди прийде.